Шановні долиняни, слава Україні! Продовжуємо нашу рубрику «Діалог з громадою» в зв'язку із воєнним станом. Мало розглядали ці питання. Зараз життя продовжується і треба давати відповіді на ті нагальні питання, які є і які будуть в майбутньому. Звичайно, напевно, не на всі буде змога відповісти або задовольнити їх в такій мірі, в якій хочеться, бо в таких умовах ми зараз живемо. Але, тим не менше, спробуємо. Поїхали. Запитання від Андрія. Що планують будувати позаду епіцентру? Бачу, роботи проводяться. Можливо, відомо, хто там власник. Так, там територія і об'єкти викуплені вже давно. Є там власник і там різні об'єкти від складських приміщень, виробничих приміщень, там виробництво бетону, інших речей планується. Ну і вже провадиться, наскільки мені відомо. Також власник готовий надавати площі. Я з ним спілкувався. Для підприємств, які планують переїхати сюди, створюють їм умови, і це безумовно позитивний момент для нашого міста. Далі, пане голово, що плануєте зробити в 2022 році? Розкажіть про проекти, плани, наміри на перспективу. Дуже важко відповісти на це питання. Плануємо багато, але всі плани зараз зводяться до закінчення війни і до перемоги. Тому щось зараз говорити, напевно, дуже передчасно. Переможемо, закінчиться війна, плани, безумовно, будуються, плани пишуться. І ми однозначно будемо готові їх втілювати після перемоги. Дмитро, чи розумієте ви, якщо не зробите оптимізацію міської ради освіти, то грошей громада не бачитиме, а це значить ні благоустрою, нічого, не знищуйте наше місто. Безумовно, розуміємо, і не тільки розуміємо, і міський голова вже неодноразово виносив проєкт рішення на сесію міської ради щодо оптимізації наших структур. В першу чергу це галузь освіти, яка займає понад 80% нашого бюджету і на яку не вистачає освітньої субвенції. Мережа закладів освіти дуже далека від ідеальної, від оптимальної. Наступне – це оптимізація виконавчих структур міської ради. Проєкт вже готовий, він розданий, і заступники це розглядають. І ми вже говорили із керівниками депутатських груп і фракцій. Я переконаний, що в скорому часі, ну, напевно, може навіть і на наступну сесію, коли буде готовий проєкт рішення, він може бути винесений і проголосований. Наступне. Благоустрій міста, що передбачено цього року зробити, Володимир. Ну, ще раз можу сказати, що цього року найважливіше – це закінчення війни і перемога. Але в плані благоустрою ми також не стоїмо. Я не кажу, що це будуть якісь грандіозні речі, але ми зараз плануємо і вже по місту здійснюємо, дощ закінчився, здійснюємо ямковий ремонт. Те, що можемо якимись власними силами хоча б мінімально зберегти ті дороги, які в нас є, трошечки підлатати, ну і відповідно інші елементи. Наскільки будемо мати спромоги, звичайно, на це фінансування не буде. Держава не, ну, зараз в стані війни і всі видатки йдуть на оборону. Тому все, що зможемо робити своїми власними силами. Анна, голосувала за вас, а місто при вас більше деградує, ніж розвивається. Соромно мені перед громадою, надіємось, ви ще виправитесь і остальним людям, які за вас голосували, не буде соромно. Мені точно не соромно за свою роботу. І я переконаний, що людям, які проголосували за мене, не буде соромно під кінець каденції. Я виконую свою роботу чесно, сумлінно, і всі працівники, ну, принаймні, я стараюся, щоб робили так само. Сергій, пане голово, у мене чудова пропозиція.
Люди постійно роблять зауваження стосовно освітлення каналізаційних люків, дитячі майданчики тощо. Було б добре, щоб відповідальні служби почали виконувати свою роботу, щоб самому інспектувати галузь, за яку вони відповідають і отримують гроші. Це їхній прямий обов'язок, і взагалі, якщо люди звертають увагу на ту чи іншу проблему кожного разу, значить відповідна служба не працює коректно, і тільки не кажіть, що у вас на них немає коштів. Ну, я не дуже розумію, в чому тут чудова пропозиція, щоб люди виконували свою роботу. Люди виконують свою роботу в міру тих ресурсів і можливостей, які мають. Ми робимо те, що можемо. Мирослава. Ще жодного разу не бачила, щоб інспекція міста проводила пішу інспекцію. Хіба за кермом автомобіля більше не видно? І взагалі цей транспорт їм ні до чого. Вони на ньому лише свої сімейні справи виконують. Неодноразово бачила машину в обідній час біля будинку працівника. Ну, ми з'ясуємо стосовно цього, але це неправда, що наші інспектори їздять тільки машиною, вони багато роботи роблять і пішо, і, ну, можливо, дописувачі не всі бачать або не постійно там слідкують за містом, де знаходяться наші інспектора, але повірте, що вони роботу свою роблять в різний спосіб, не тільки машиною, а й пішою ходою. Микола, які причини того, що в сусідніх громадах розвиток благоустрою є, а в нас немає. Найбільше про роботу говорять результати. Цього року ви як голова нічого для благоустрою міста не зробили. Ну, дуже оціночне судження. Я не знаю, на яких критеріях будується те, що десь там благоустрій в сусідніх громадах краще, а в нас гірше. Я би так не сказав. Навіть внутрішньо переміщені особи, люди, які зараз приїхали до нас, відмічають, наскільки наше місто чисте, красиве в порівнянні з багатьма іншими громадами. Тому це дуже таке оціночне. Я не хочу там якось оцінювати це, але твердження точно оціночне на рахунок благоустрою. Де краще, а де гірше. Анатолій, цікаве спостереження. Замість того, щоб їздити за кордон, шукати інвесторів, чи тут шукати їх тут, щоб створювати робочі місця і щоб виробництво платили податки в громаду, вироками судити з Укрнафтою, без толку і грошей не маємо, і сумніваюся, що будемо мати, але правильно, вам не вистачає, а все то інше то для вас не важливе. Ну, дякую, пане Анатолій, за вашу активність. Що стосується поїздок за кордон і взагалі роботи з міжнародними партнерами. Ну, от якраз і проявилася вона в цей час, в час війни, коли всі наші друзі і міжнародні партнери, з якими вже підписано договори, угоди, з якими тільки планувалося, активно нам допомагають. Дуже суттєво допомагають. І ця допомога вимірюється не гривнями, там навіть не сотнями, не тисячами, а мільйонами гривень. І це все йде на потреби і Збройних сил України, і тих регіонів, які постраждали. І якраз це показало, що міжнародна робота, яка проводилася весь минулий рік, була, ну, дуже важливою і необхідною в цей час. Ну, так сталося, що війна. Але, ще раз кажу, попри всі скептичні заяви, які були, що не треба там оцих онлайн-зустрічей, не треба ще там переговорів, воно нічого не дає. Ну, виявляється, є такі моменти, коли дає, і дуже суттєво дає, і без того, напевно, би не було нашої перемоги. Без підтримки європейських партнерів, без підтримки світу і без підтримки друзів. Вероніка, яка ситуація з сільзаводом, коли передадуть громаді? Ну, пані Вероніка, я би хотів, аби вчора передали. Але, ну, це не питання тільки міського голови. Зараз сільзавод знаходиться в державній власності, це фонд державного майна є розпорядником, і те, що від нас залежить, листи, звернення, прохання і так далі, ми вже направляли, переговори ведемо, але ми не є розпорядниками того майна. І питання, коли точно передадуть, залежить не тільки від нас. Ще раз кажу, я би хотів, щоб це було вчора чи сьогодні. Наступне.
Бойків Вероніка, чи можете посприяти, щоб покращити стан дороги, розрівняти великі ями до села Діброва, хоч великим грейдером? На жаль, наявності в нас грейдера немає в комунальному транспорті, але спробуємо. Я собі запишу для начальника управління благоустрою та інфраструктури. Спробувати будуть можливість, зробимо. Шевчуч Михайло. Зробіть у нашому місті долині пару сучасних і платних туалетів. Пане Михайло, таке питання розглядалося на сесії міської ради. Я подавав таку ініціативу, щоб встановили, ну, принаймні, один модульний. На жаль, депутати не підтримали. Ну, сподіваюся, коли буде така ініціатива людей, то депутати неодмінно до неї прислухаються і в рішеннях чи про змінах до бюджету, чи по прийнятті нових бюджетів це врахують. Але, ну, пріоритети зараз, зрозуміло, помінялися, хоча, ну, це питання важливе і рано чи пізно, ну, вартує їх вирішити. Наступне. Чому немає світлофору біля 4-ї школи по вулиці Обліски? Там дуже важко перейти дорогу дорослим, не кажучи про дітей. Є той один пішохідний перехід. Дуже прошу виправити ситуацію. Служба дорога Р-21 знаходиться на балансі служби автомобільних доріг області і встановлення якихось елементів дорожньої інфраструктури, в тому числі світлофорів, це, в принципі, їхня компетенція. Міська рада це точно не може робити самостійно. Нам би відновити світлофор, який на перетині вулиць Обліски і проспекту Незалежності. З такою ініціативою ми виступали вже. І це люди в своїх зверненнях говорили, і така ініціатива до служби автомобільних доріг є. Коли це може бути зроблено, зараз важко сказати. Наступне. Галина. Чому в місті немає державного нотаріуса? Раніше ж була дана посада. Куди громада має звертатися, якщо немає таких грошей? Питання наявності державного нотаріуса, власне, до держави. Комунальних нотаріусів, на жаль чи на щастя, немає. Є нотаріуси в долині, вони працюють. Я не знаю, наскільки там відрізняється плата за послуги в державних і комунальних, в державних, перепрошую, і приватних. Це мені важко оцінити. Але це питання не міської ради, не органу місцевого самоврядування, наявність чи не наявність державного нотаріуса. Далі. Мирослава, скажіть, будь ласка, що цього року плануєте робити в долині благоустрій, відпочинкові зони і т.д. Чи має міська рада вже план робити на цей рік, чи все буде як минулого року, що нічого не встигли? Відповідав на це запитання. Хочемо робити, і багато хочемо робити, але все після перемоги. Далі. Олег. Добрий день. Хотів би дати пропозиції по створенню групи «Гаряча лінія» у Фейсбук. Там має сидіти адміністратор, який би отримував проблеми, передавав їх відповідній службі, а також інформував про виконання робіт. Не плутайте з платформою «Відкрите місце», тому що цей тип отримання проблемних питань краще. Взяв цю ідею з Фейсбук «Гаряча лінія міста Львова». Можете подивитися у Фейсбуці. І там львів'яни подають проблеми, адміністратор їх приймає, передає проблему, а потім повідомляє про виконання проблеми, а не так, як в відкритому місті. Ну, навіть наш діалог – це вже такий елемент, що, ну, є зворотній зв'язок і йде підняття проблеми, і я, відповідно, доручаю вирішення цих проблем відповідним службам і нашим підрозділам. Чи є сенс наймати ще якогось окремого адміністратора, щоб це робив? Ну, дискусійне питання. Наступне.
Слава Україні! Хочу знати, чому по вулиці 8 березня біля ГПЗ в людей немає нормальних умов проживання. Погана дорога до смітника близько 300 метрів. Або людей переселити в місто, або зробити хороші умови. Була здивована побачити в такому районі жилі будинки. Питання доріг, воно болюче і не перший рік. І сумніваюся, що зараз будуть ресурси на якийсь капітальний ремонт. Переселення людей в місто – це таке. Також питання цікаве. На даний час немає відповіді на це питання. Позитивної, аби ми змогли проблему вирішити зараз. Без імені. Після закінчення війни чи будуть робити дороги в напрямку Слободи-Долинської? І ще одне питання, чи можливо в наших селах побудувати малі птицеферми, скільки землі у нас, а так би мали своє м'ясо, яйця і ще до того робочі місця, можу допомагати в цьому питанні. Дякую. Спасибі за готовність допомагати. Будь ласка, то, що ми можемо посприяти у виділенні земельних ділянок, оформленні будь-яких документів, в питаннях архітектури, роботконтролю, введення експлуатації і так далі, ми тільки вітаємо і готові, ще раз кажу, сприяти таким ініціативам. І дякую, якщо вони є і дійсно серйозні, а не тільки на папері. Що стосується ремонту доріг після війни, звичайно, плануємо. Так. Дякович Віктор. Скільки ще років чекати, щоб на Чорновола біля ліцею зробили порядок? Якщо ліцей нічого не будує, то може заберіть ту землю і бахніть або площадку, чи новий будинок в центрі міста. Така ганьба, прошу, щось з тим треба робити. Якщо там 15 чи 16 років нічого не робилося, то дуже важко сподіватися, що за якийсь короткий період часу, за рік, там може щось бути зроблено, та? Тим більше в цих умовах. Більше того, земельна ділянка, вона відведена навчальному закладу і відповідно до чинного законодавства може використовуватися тільки для потреб закладу і там на ній можуть розміщуватися об'єкти, пов'язані із здійсненням освітнього процесу. Тому бахнути площадку чи новий будинок – це так дуже некоректно. Але так, я погоджуюся, що там жахлива ситуація, ті блоки, які стоять, там корчі вже ростуть, кущі, і воно дуже неприглядно. Спробуємо хоча б зробити якийсь мінімальний порядок. А ресурси на якесь нове будівництво, я сумніваюся, що зараз можуть бути. Павелчак Анна, доброго дня. Я та моя сестра, місцеві мешканці, вже зібрали кошти для придбання авто на передову для 30-ї ОМБ, де служить наш брат. Ця бригада ще має потребу в знеболюючих, в таблетках. Можете допомогти вирішити це питання? Можемо. Ми знайдемо обезболюючі в таблетках. Я переконаний, в нас в центрі первинної медичної допомоги вони мають бути, наскільки я пригадую. Тому або зв'яжіться за телефоном гарячої лінії, або сюди в приймальню, залиште свої координати, щоб ми з вами зв'язалися, обов'язково передамо. Час, місце, підійдете, отримаєте без проблем. Допомагаємо. Оксана, коли буде зроблено з'їзд з вулиці Обліски на Довбуша біля 4-ї школи? Важке питання взагалі з з'їздами. Дорога Р-21 ремонтувалася, підрядником було ПБС, і наскільки мені відомо, там і зробили щось частину в кредит, і гроші. Грошей зараз немає, зрозуміло, і облаштування з'їздів силами підрядної організації, напевно, не буде. Ми вже обговорювали це питання і з профільним заступником, і з нашим управлінням благоустрою. Напевно, ми своїми силами спробуємо щось трошечки зробити, там, напевно, зрізати частинку
і так далі. Ну, тут питання мають вирішити фахівці, але дійсно є така проблема, і ті з'їзди стають гіршими, бо кожен раз, коли колесо скочується, робиться там певний удар, і ямка стає більшою. Тому так, просто її засипати нічого не дасть. Треба зробити якийсь комплекс заходів, зробимо. Принаймні, це плануємо і зараз будемо робити. Наступне питання, Бойчук Любов. Коли рік, місяць, день буде введена в дію каналізація по вулиці Шептицького? Пані Любов, не скажу вам ні рік, ні місяць, оскільки це не може вирішитися зараз і в цьому кабінеті. Я давав відповідь на це питання. Там є і питання підключення споживачів, там є і питання енергозабезпечення, питання технологічного процесу бактерії, питання того, наскільки там концентрація буде стоків і так далі. Питання не одного дня і місяця, це точно. Сказавши зараз день і час, може і годину, ну це буде з мого боку дуже неправильно. Роман, чи планується в долині або околицях відкриття стрілецького тиру, де б цивільні могли тренуватися стрільбі з нарізної та гладкоствольної зброї? Якщо ні, то чому? Ну, що значить, якщо ні, то чому? Вже відповіли? Певно, що планується. І в цей час, і взагалі це правильна річ. І міський голова ніколи не думав, що придбає собі зброю і буде там стріляти іноді. Але час такий, що ця справа потрібна, і ми думаємо над облаштуванням, чи місце нормально для стрільб, чи тиру. Це розглядається, ну, можливо, на території нашої громади, можливо, суміжно з сусідніми громадами, Вигоцькою. Працюємо над цим питанням. Буде. Чому ні? Якщо ні, то чому? Буде. Микола, чому проїзд на маршруті Долина Балахів по місту дорожче, ніж у міських? Ціна проїзду 10 гривень. Міжміські маршрути дорожчі, тому що там вже підняли ціни і привели їх хоч в якісь економічно обґрунтовані. Ми ще в місті тримаємо стару ціну, доки можемо, але це, ну, так тривати вічно не буде. Ми встановлюємо тарифи на перевезення в межах нашої громади. І максимально стараємось, щоб це було для людей дешевше. Ріст неминучий, але ми, ну, сподіваємося, що це не буде так, як на міжміських перевезеннях. І дідоха Наталя, скажіть, будь ласка, чи дадуть моєму чоловікові землю 2 гектари в урочищі Жолоби? Дивне питання. Особливо до міського голови, бо міський голова своїм розпорядженням ніякі землі не дає. Земельні питання вирішуються виключно на пленарних засіданнях сесії. Це передбачено законодавством і за них голосують депутати. Громадяни пишуть заяви, на комісії земельні це розглядається, потім виноситься на сесію і депутати голосують чи не голосують. Функція міського голови в цьому плані винести даний проєкт рішення на сесію, подати його в порядок денний і, відповідно, підписати потім, коли депутати проголосують і приймуть рішення. Тому це питання не до міського голови персонально, а до депутатського корпусу.